Ще влітку чернівецькі депутати виділили 22 мільйони гривень на закупку транспорту для військових. Однак через бездіяльність влади жодної автівки досі не придбали. Чому в ратуші не квапляться допомагати армії? Дивіться далі. У липні цього року на сесії Чернівецької міської ради депутати ухвалили програму підтримки Збройних сил України, яка передбачає закупівлю транспорту для наших захисників. Однак на кінець року жодного авто так і не було придбано. Проблеми виникають через бюрократичні процедури, з якими влада не може справитись, виправдовується секретар виконавчого комітету Сергій Добржанський. Проблема в тому, що це є бюджетні кошти, і бюджетні формування бюджетних коштів вони не можуть купити, міська рада не може купити за кордоном машину, тим більше вживану. Друге питання. Міська рада не може купити машину за кордоном і привезти її без мита. Повинен обов'язковий процес йти розмитнення, оскільки прийнято рішення програма таким чином, що потім міська рада має затвердити, на яку військову частину переходить та чи інша машина. Це, відповідно, дорожчує саму машину в декілька разів. За словами чиновника, міська рада тричі оголошувала тендер. Однак жоден постачальник не захотів брати в ньому участь. Коли ми подавали два тендера, навіть три тендера відігрували, жоден постачальник не заявив бажання постачати транспорт. Тим більше, що ми розбили на три категорії – пікапи, джипи рамні і буси а-ля Т-4 або Віто. Потім ми вели перемовини прямі з постачальниками, щоб вони хотіли, могли це поставити. Вони всі, на жаль, казали, що це їм дуже невигідно, і це не то, що збиток, а великий мінус. Врешті змогли закупити лише 4 автомобілі. Процедура на завершальній стадії, розповів посадовець. Мова йде про 2 пікапи вартістю по 10 тисяч доларів та 2 буси вартістю по 5 тисяч доларів. Поки це все, на що спромоглась міська влада. 4 автомобілі такі ми змогли купити. Зараз та процедура зараз іде казначейство і інші бюрократичні речі. І, відповідно, ми їх будемо виставляти вже на сесію міської ради, будемо пробувати, щоб її проголосували. Підприємець, який за це взявся, він пішов реально в збиток. Нагадаємо, програма підтримки Збройних сил України передбачає виділення 22 мільйонів гривень на допомогу військовим частинам там, де служать буковинці. Зокрема, за ті кошти планували закупити 100 автомобілів для потреб підрозділів Збройних сил України. Але чернівецькі посадовці з цим завданням не справились. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.